відео про те, які печериці можна купити на базарі. Отже, бачимо печериці, от реальні печериці такі звичайні, можна подивитись, і гігантська печериця. Ви бачите на відео, яка вона є. Тут є зразу лінійка. Можете бачити приблизно 7 см ширина і довжина 12. Ось те, що ми можемо купити на ринку. Дякую за увагу.